Продовжуємо роботу в українському кризовому медіа-центрі. Наступний наш прес-брифінг – це презентація доповіді «Мова з ознаками ворожнечі» у друкованих медіа Донбасу та на телебаченні. Нашими гостями є аналітик Донецького інституту масової інформації Віталій Сизов, голова громадського телебачення Донбасу Олексій Мацука і член комітету журналістської етики, голова Академії української преси Валерій Іванов. Панове, прошу до слова. Дякую, доброго ранку. І хочу трішки розпочати з історії про те, власне, чому виникла ідея зробити моніторинг друкованих та відео засобів масової інформації на Донеччині. Тому що ми третій рік поспіль, я маю на увазі ми, це громадська організація Донецький інститут інформації, разом з партнерами проводимо Донбас Медіа Форум, під час якого ми виявили проблему, яка називається використання мови ворожнечі у медіа на Донбасі і в цілому в Україні. З огляду на те, що у нас є ресурси для проведення моніторингу лише невеликого обсягу, це в першу чергу Донецька область, ми сфокусувались на вивченні матеріалів друкованої та телевізійної преси в Донецькій області протягом певного періоду. І Віталій більше про це розповість, дасть матеріалів, а щодо в цілому посилу і меседжу, який хотілося б зробити для медіа не тільки Донбасу, а й України. Тут у вас на стенді в Українському кризовому центрі вже написано це, що журналісти проти популізму. І це, мені здається, дуже влучне послання для багатьох українських журналістів, в першу чергу тих, хто працює на національних телеканалах і хто займається висвітленням тематики Донбасу, який опинився сьогодні, на жаль, в центрі політичного популізму і в центрі маніпуляцій і спекуляцій багатьох українських політиків і журналістів, які працюють з цими політиками. Отже, Віталію, я даю тобі слово для того, щоб ти представив результати моніторингу, який зроблено в рамках проєкту з Міністерством закордонних справ Німеччини, нашими партнерами з Німеччини, це медіа-організація, яка базується в Берліні, MICT. І це наш перший погляд на те, що, власне, відбувається з медіа на Донбасі, і висновки, і рекомендації вже потім я попрошу дати Валерія Феліксовича, як вже досвідченого спеціаліста з цього питання. Дякую. Я бы немного коротко представил наше исследование. Мы исследовали газеты по обе стороны линии разграничения, с украинской стороны и со стороны, которая сейчас не подконтрольна украинской власти. Мы исследовали ТВ и печатные издания. Мы брали по 4 печатных издания и по 2 телеканала. В итоге мы установили следующие цифры, что мову с признаками ворожнечі використовують, ну, ми зафіксували приблизно в 20% сюжетів випусків вечірніх новостей на телеканалах підконтрольних ДНР. І також ми виявили мову з признаками вражди на майже на 26% страниць преси печатної ДНР, те, які ми відмоніторили. З української сторони на телеканалах мови ворожнечі, з ознаками ворожнечі, це я підчеркую, це регіональні канали, виявлено не було, і в печатних изданиях було тільки 2% страниць з язиком з признаком вражди. Еще, что бы хотел отдельно выделить, пресса, какое различие, если смотреть телеканалы ДНР и каналы, которые работают с украинской стороны, то практически содержание, контент у них практически идентичный в плане том, что они там в основном освещают какие-то социальные проблемы, там практически не упоминают экономику и, что удивительно, боевые действия тоже практически не упоминают, но со стороны ДНР все-таки упоминаний больше. А с украинской стороны тоже практически нет. Что интересно, главное различие то, что практически 20% сюжетов телеканалов ДНР, они посвящены программе возъединения народа Донбасса. То есть там активно агитируют людей объединяться, приезжать к ним, лечение получать, оказывать услуги. А с украинской
российской стороны вообще упоминания о жителях неподконтрольной территории там всего лишь несколько. Около 3% это телеканал «Донбасс» и 1% это областное телевидение. И то, если смотреть контент с украинской стороны, то там это, ну, они как-то в контексте это упоминают, что вот кто-то приехал, ну, один сюжет буквально, и получил права там в Волновахе. А если брать сторону ДНР, то там активно идет проработка, активно идет агитация, целенаправленно, видно, что это все хорошо организовано. И если телеканалы ДНР, да, показывают акции протеста и политические акции, они не интересуют ни тот, ни другой, ни те, ни те, ни другие медиа. Но ДНРовские медиа, они освещают только акции протеста на территории подконтрольной Украине, либо там в других городах Украины. И также эти медиа не интересуют международная тематика. Международная тематика поднимается только в контексте каких-то минских переговоров и такой, знаете, антиамериканской пропаганды и риторики. И в заключение я бы хотел добавить, что такие низкие показатели мовы с признаками вражды с украинской стороны, я бы их не обобщал на всю территорию, на все украинские медиа, потому что медиа на Донбассе специфически, ни для кого не секрет, что там сильны местные финансово-промышленные группы, которые имеют определенный взгляд на решение конфликта и влияют на эти медиа, естественно, экстраполируют свой взгляд более такой гибкий, он влияет тоже на медиа, это раз. А во-вторых, многие журналисты, они вовлечены, скажем, в конфликт на местах, они видят ситуацию действительно так, как она есть, они страдают от боевых действий, и, естественно, это влияет на их позицию, и многие из них не могут себе позволить там какой-то, да, такой пропаганды, либо каких-то громких заявлений, как иногда мы можем видеть в центральных СМИ, которые могут там ущемлять целые группы населения, либо обвинять их, навешивать ярлыки, поэтому там СМИ работают, ну, на мой взгляд, более аккуратно и более конфликтно чувствительно. И если мова вражды используется, то в основном это либо цитаты какие-то официальные, типа там, да, там российские террористичные войска, рашисты, цитаты каких-то сводок штаба АТО, либо заявление чиновника украинской государственной власти, которые там любят использовать слова-маркеры. Дякую, Віталію. Я думаю, що більш детально можна познайомитись у доповіді, яка є для розповсюдження. І, власне, у мене питання до тебе, які висновки було зроблено з цього? Тобто, які рекомендації можна дати вже сьогодні місцевим медіа? І як можна подолати наслідки того, що медіа, які працюють на непідконтрольній території, використовуються виключно у пропагандистською метою і метою реклами, можна сказати, ідей угруповання ДНР? Сейчас объективно нет инструментов влияния на там, ДНР, да, Российскую Федерацию. Безусловно, надо использовать те инструменты, которые есть там, в рамках каких-то журналистских организаций, пытаться вступать в диалог, влиять на это, но пока какого-то, да, ауткама, выхода нет. Но то, что мы можем делать, мы можем использовать более, скажем, конфликтно-чувствительный язык, мы можем больше внимания медиа и журналистская среда уделять проблемам жизни людей на неподконтрольной территории, чтобы люди вообще были заинтересованы смотреть эти медиа. Потому что зачем человеку в Донецке смотреть региональный телеканал, где нет ничего о его жизни вообще, о той, которая его окружает, и о его событиях. Либо он может ему интересно, да, там, узнать, что происходит в Краматорске или в Киеве, но все равно его, да, взгляд оптический, он на его окружающем мире. Если мы пытаемся достучаться до людей, то, по крайней мере, надо как-то к ним обращаться. А если вообще эта тема не поднимается, то бессмысленно говорить о каком-то, да, там, единстве страны и пропагандировать идеи о том, что это наша территория, и мы там ее восстановим, территориальную целостность. Хорошо, но как мы восстановим эту территориальную целостность, если ее не будет даже в медиапространстве? Одна з проблем про те, власне, чому нема довіри до українських медіа, і у багатьох глядачів це не секрет, і показують соціологічні дані, що довіра падає до журналістів, залишається високий рівень лише до церкви, військових та волонтерів, до журналістів і до влади ці показники, на жаль, сьогодні падають.
Це те, що, можливо, журналісти, медіа сьогодні використовуються не для інформування людей, а для досягнення певних інтересів власників цих медіа, наприклад, так. Як ми це бачимо, наприклад, в Донецьку повністю тотальний контроль за медіа з боку угруповання ДНР, на українській території контроль з боку кланово-олігархічних груп над медіа локальними. Валерій Феліксович, ви як людина, яка вже давно в цьому процесі, що ви можете порадити і сказати щодо і мови ворожнечі, чи були ж звернення до комітету журналістської етики на комісії, чи є якісь рекомендації вже наявні для того, щоб журналісти, особливо молоді журналісти, які лише приходять в професію і починають свій шлях з висвітлення військових конфліктів, що дуже важко, я скажу, і не кожен з молодих журналістів зможе зрозуміти ці всі тонкощі, що їм треба радити, куди звертатися і як на це реагувати? Ну, по-перше, я хотів би привітати, на мій погляд, цікаве дослідження. Я сподіваюся, що у вас буде можливість продовжити його. Було б дуже цікаво, якщо б ви охопили тематику висвітлення от, подій війни на Донбасі центральними медіа. Це було б дуже цікаво. І подивитися було б цікаво порівняти з російськими центральними медіа і таким чином все ж таки відбудуватися якось від них. Бо інколи таке враження, що наші центральні, російські центральні медіа працюють за одною калькою. Це пропаганда, а не інформування, це не стільки подача фактів, скільки їх інтерпретація. Тобто, ну, підпитують от ту постправду, в світі якої ми, на жаль, зараз існуємо. Що стосується безпосередньо висновки, дослідження, ну, я теж добре знаю і місцеву донецьку пресу, ну, правда, з нашого боку, і пресу інших регіонів України. Я повністю погоджуюся з вашим висновком про те, що преса Донбасу, українська мається на увазі, українська Донбасу, стала працювати набагато професійніше, аніж працювала, припустимо, в 2014 році, на початку 2015 року. Тоді це було теж більше якісь пропагандистські меседжі, а тепер перейшли до фактів, до інфографіки, показують наочно. Ну, це дійсно великий прогрес. І він відбувається, і аудиторія реагує на нього. Якщо от наші партнери Інститут соціології НАН України проводить щорічний моніторинг українського суспільства, якщо по Україні в цілому тільки 20%, кожен п'ятий довіряє українським медіа, я маю на увазі тільки українські, і кожен другий 50% не довіряють. Єдиний регіон, де виросли цей рівень довіри, це регіон Донбасу. Він, правда, був набагато менше, там рівень довіри був в 15-му році, 14-му 5%, але після цього став поступово наростати. В усіх інших регіонах України рівень довіри падає. І причина тут не російська пропаганда, причина тут робота журналістів, погана робота. Коли журналіст скочується до пропаганди, читач це відчуває. Він бере газету або включає канал не для того, щоб слухати, що там якісь там, ну, меседжі, які влада проводить. Влада має право вести пропаганду. Журналіст не має права підхоплювати цю пропаганду. Щодо hate speech. Hate speech – це один з маркерів пропаганди. Це абсолютно табу. Якщо ми хочемо, ну, от, звичайно, тут виникає питання. З одного боку, ну як? От, припустимо, от це ворог, іде війна. Як маркувати цього ворога? Знов таки, якщо ви ходите з нашого радянського минулого, ну, звичайно, найбільший от такий заклик пропагандистський на початку війни був стаття Еренбурга «Убій немця». Ні фашиста, ні нациста, убій немця. І це був дійсно дуже потужний такий виклик. Якщо ми виходимо от з тих стандартів, то да, терористи, там, окупанти, так далі, так далі.
Якщо ми виходимо з стандартів європейської журналістики, якщо ми подивимося, як ті ж британські журналісти висвітлювали фактично війну в Ольстері або війну на Фолклендах, яку вела Великобританія, то це зовсім інше. Тут не можна вживати хейт-спіч, не можна вживати мову ворожнечі, тому що це буде вже пропаганда. А завдання журналістики – дати інформацію. Читач сам розумний, сам зробить висновки. Журналіст не має права робити, ну, в інформаційних матеріалах, в аналітичних, художньо-публіцистичних, звичайно, це передбачається, але в інформаційних матеріалах немає права давати свої оцінки. Комісія журналістської етики ще не розглядала питань по хейт-спічу. Чому? Да не подавали. Справа в тому, що у нас хейт-спіч в центральних і в багатьох регіональних медіа, це тільки Донбас більш-менш відповідально працює, він став це вже нормою. І ця норма, вона вже, це звичайне явище. Ну не будемо ми ж подавати якусь скаргу про те, що там десь ну, якийсь там наплив на асфальті. Ми вже звикли до того, що це от таке у нас трапляється. І таке ж, на жаль, явище стало і хейт-спіч. А це ненормально. Це ненормально. Тим більш, коли ми маємо війну на своїй території, тим більш, коли в цю війну втягнуті дуже велика кількість українських громадян. І журналістика соціально відповідальна, вона теж має зважати на це, на те, що це українські громадяни, навіть ті, які тримають в руках зброю і зараз здійснюють злочин проти своєї держави. Вони мають відповідати за цей злочин згідно Кримінального кодексу, але вони продовжують залишатися при цьому українськими громадянами. І ну, а то, що от з мирними мешканцями, які не багато з них не в своєї волі опинилися на контрольованих сепаратистами територій, це взагалі трагедія. Трагедія, на яку закриває очі українська держава і на яку закривають очі українські медіа. Більше у нас українські медіа звертають увагу, коли західні наші партнери якісь поштовх дають. Це абсолютно ненормально. Дякую, Валерій Феліксович. І хочу також зауважити, що в умовах, коли ми знаходимося на території України, ми можемо про це говорити, можемо збирати фахові професійні дискусії з журналістами, можемо використовувати принципи самоконтролю, взаємної солідарної системи, оцінки якості контенту один одного. На жаль, в непідконтрольних районах сьогодні немає важелів впливу на редакції цих газет для того, щоб вони не використовували образливі для України, для українців, громадян слова, які навмисно використовуються для того, щоб розпалювати ворожнечу між навіть між мешканцями одного міста Донецька, коли вони використовують слова «приїхавши», «возвращенце» і ті, які люди залишались протягом військового конфлікту і так далі. І на побутовому рівні люди часто не звертають уваги на це. Але коли медіа починає це транслювати і навішувати ярлики, то і люди, споживачі контенту, вони також починають, вони знаходяться в колі агресії і постійної токсичності контенту. Тому, власне, гіпотеза нашої організації і даного проєкту полягає в тому, що, можливо, ми можемо, як журналісти практикуючи, використовуючи методи конфлікт-чутливої журналістики і ті напрацювання міжнародного досвіду, які стосуються висвітлення збройних конфліктів, може, ми через свої дії, через свій контент і продукцію і громадського телебачення Донбасу, і сайту «Новості Донбаса», інших наших продуктів зможемо знизити градус агресивності в суспільстві. І, власне, тому закликаю інші медіа до такого підходу і робити на цьому акцент саме на конфліктно-чутливому висвітленні подій, які відбуваються сьогодні на сході України. У нас тут дуже мало часу в залі, ми нам дали, тому, в принципі, я думаю, що якщо з залу є питання, то можемо подискутувати про це. Прошу до мікрофона, хто з бажаючих. Так. Колеги, якщо маєте запитання, будь ласка, представляйтеся і адресуйте.
Патерская Нина, Международная женская лига за мир и свободу. Я хотела бы узнать, возможно, у вас есть какие-то планы, проекты, потому что я много времени провожу на Востоке и как бы с обеих сторон стараюсь находиться. И для меня, кажется, первым таким большим вопросом, большой проблемой это тот информационный вакуум, который существует между этими территориями. Поскольку чем меньше люди знают друг о друге, тем больше возникает мифов и домыслов и всех стереотипов, которые потом при помощи медиа только множатся. И как бы известно для тех людей, которые не имеют возможности переезжать со стороны на сторону, они представляют оппонентов в виде кого угодно. Это любые демоны, которые можно себе представить. Есть ли какие-то варианты, возможно, у вас какие-то идеи, которые могли бы позволить создать общее информационное пространство для территории Украины? Извините, вас Лилия зовут? Нина. Нина, да. Нина, смотрите, мы делаем, сейчас я представляю здесь общественное телевидение Донбасса, у нас есть такой проект, мы делаем опросы прямо людей на КПВВ, на контрольно-пропускных пунктах, тех людей, которые приезжают из неподконтрольных районов, и с желающими мы предлагаем, пока люди в очереди стоят или переходят в серую зону, расскажите нам новости, а расскажите, какие у вас там события происходят, потому что мы не можем открыто там работать. И люди с удовольствием рассказывают, они делятся информацией о том, что там в бытовых вопросах, как они воспринимают новости, политику украинскую, все, люди за всем смотрят и следят активно по украинскому телевидению за всеми событиями, которые происходят в Киеве. И потом многие говорят оттуда, люди, которые приезжают, а вы же все равно вырежете то, что вы снимаете. То есть это показывает уровень недоверия людей, которые живут на неподконтрольной территории, к украинским медиа, и так как мы работаем с украинской стороны. И потом мы видим отзывы в Фейсбуке и ВКонтакте, и на нашем сайте людей, которые пишут, что вот это же я там выступала, или вот я это говорила, или он, или так далее. Потом был случай, я в серой зоне в Майорске, еще когда был непонятный статус этой территории, встретил нескольких женщин тоже, которые шли из Донецка пешком 2 километра, нужно там пройти этот кусочек с блокпоста в Горловке до Артемовска. И они мне вот высказывали без камеры, что они видят эти наши репортажи, они знают, что мы людей опрашиваем, что это да, им нравится, но они боятся говорить и признаваться во многом, как там, так и здесь, к сожалению. И наш подход к этому, мы пытаемся строить медиа доверие на территории всего Донбасса, независимо от политических взглядов людей, которые живут в Донецке или в Краматорске. И эта медиа называется «Общественное телевидение Донбасса», и, в общем-то, мы делаем это. Мы пытаемся делать подобные встречи с коллегами в рамках Донбасс-медиафорума. Каждый год у нас такое мероприятие проходит с Валерием Феликсовичем, их организация делает встречи со студентами во всех областных центрах Украины вместе с фондом Наумана. И такие шаги маленькие, они есть, но они направлены на журналистов. Вы видите, сегодня здесь мало журналистов пришли послушать и увидеть, потому что это не на повестке дня эта тема сегодня находится. И это не приносит этот тренд, хайп, как угодно это можно назвать. Поэтому мы не отчаиваемся, мы это делаем сознательно. И сознательно эту пресс-конференцию проводим. Мы знаем, что она будет записываться, мы знаем, что ее потом будут смотреть многие люди. И мы также знаем, что наши послания, которые здесь звучат, они остаются у людей, у наших коллег внутри, и это начинается обсуждаться в Фейсбуке, где-то в каких-то других социальных сетях, и мы задаем эту дискуссию. После Донбасс-медиафорума мы поднимали на целой панельной дискуссии тему языка вражды и конфликт чувствительной журналистики. Дискуссия в социальных сетях продолжалась несколько месяцев. Мы увидели огромный выплеск негатива и по отношению к себе и к коллегам, потому что не все понимают до конца, что такое журналистика и активизм, где эта разница, почему журналист не может выражать мнение в новостях, то, о чем говорил Валерий Феликсович. И мы тоже прошли это, и наша редакция прошла через это все. Но мы меняемся, и все меняется, и я надеюсь, и другие будут меняться, и мы изменим эту ситуацию. Наша гипотеза заключается в том, чем меньше мы будем производить токсичного контента, журналисты, тем меньше уровень агрессии будет в обществе. Каждый в Украине должен взять на себя кусок ответственности за то, что происходит на Востоке и в Крыму. Каждый. Мы, вот журналисты, берем так на себя ответственность. Активисты могут еще как-то взять, врачи еще как-то взять. Каждый должен эту ответственность взять. Спасибо.
Частково відповіли на питання, які хотів задати. Андрій Могилєць, тут лібералізму. Тут поруч під час Майдану, у нас схід почався пізніше, події починалися тут. В спілці журналістів була зустріч, після якої навіть в Києві в медіа було різко знизений градус агресії. Тобто це мої спостереження суб'єктивні, аналітику я не проводив. Тобто тут, наскільки я розумію, деякі робота проводиться, але наскільки це системно, ну, елементарно, термінологічно. Сепаратисти, колабораціоністи. Тобто у нас багато термінів, які послуговуються журналісти, некоректно доносяться, і воно якось вже прижило за ці роки, що ми їх некоректно доносимо. Тобто наскільки системно ця робота ведеться журналістами, бо все-таки місцеві медіа, вони мають менший доступ. Я працював консультант з деякими місцевими медіа на Сході. Тобто у них теж брак інформації, і вони трошки варяться в своєму соку. Тобто то, що вони досвіду здобувають на своїй території, вони менше обмінюються досвідом, бо якщо тиражі там 3,5 тисячі, все, їх не читають і вони мало читають. Тобто тут їм потрібна допомога в комунікації навіть між собою. Тобто, дякую. Ну, звичайно, велика проблема от визначення оцих от дефініцій, термінів, які терміни вживати. Ну, все ж таки, більше це йшло в центральних медіа усіх, от така дискусія. Жодна центральна медіа не минула ця дискусія. Все ж таки, прийшли, на мій погляд, до абсолютно правильного висновку, що треба вживати ті терміни, які вживають наші західні колеги-журналісти. Вони працюють, от дійсно, в професійній журналістиці дуже далеко, над ними не висить оцей от радянський тягар, от пропагандистський. І треба тут дивитися, як вони, які терміни вживають в аналогічних ситуаціях. Аналогічні ситуації, скільки ми говоримо, що у нас унікальна ситуація, у нас не унікальна ситуація. Стільки сепаратистських військових заворушень в світі було і є, з допомогою військової з сусідніх країн, і от, в Латинській Америці воно і зараз є. Просто треба дивитися, як от діють наші колеги з західних країн. А щодо місцевої преси, я, мабуть, в регіонах більше часу, ніж в Києві проводжу, і бачу, звичайно, дуже важко працювати. Причому місцева преса зараз переживає, мабуть, найтяжчі часи за всі роки от, незалежності, бо дійсно зараз спад економіки і криза рекламна, і те, що їх власники там, де приватна, не можуть допомагати, як допомагали раніше, а держава тепер же ж іде процес, слава Богу, що він іде, роздержавлення, але він запізнився на 20 років. Якби це було 20 років тому, ми мали б потужний регіональний загін такої професійної преси. Тепер вона напіврозбита. Там, звичайно, пробуємо працювати і ми, і інші організації, зустрічаємося з журналістами по всіх областях України. От вже у мене, мабуть, в усіх районах є знайомі там журналісти-керівники преси. І, звичайно, для них велика проблема навіть не те, щоб обирати якийсь термін, а щоб дізнатися правду, що там відбувається. Що відбувається на Донбасі? От в Острозі у мене була зустріч з журналістами, вони не знають елементарних речей. Вони, журналістка молода, піднімає руку, каже, що ви говорите? Президент сказав, що такого немає. Тобто, ну, це журналіст. Що може знати аудиторія, якщо журналіст не орієнтується, що відбувається там на нашій війні? Оцей от. Це, звичайно, велика-велика дуже проблема. Відповідаючи на ваше питання, я скажу, що є декілька організацій в Україні, які виробляли словники, власне, для назв певних угруповань і подій, які відбуваються сьогодні на Сході України, в Криму. Але це так, дійсно, дуже чутливе питання, тому що багато хто з людей сприймається на особистий рахунок. І тому я думаю, що дискусія ще продовжиться.
І ми будемо, головне для журналіста – це передача факту, а не власної оцінки цього факту. І всі методи, які нам дають можливості для точного інформування, вони підходять. На жаль, нам треба навчатися сьогодні реально абсолютно з нуля. І дуже добре, що є такі організації, як Міністерство закордонних справ Німеччини, є такі, як Посольство США в Україні, є Інтерньюз, інші донори, які організовують навчання для журналістів. Дуже багато курсів сьогодні і тренінгів можна записуватись. І завдяки міжнародній технічній допомозі в Україні сьогодні може сформуватися більш якісна журналістика, я сподіваюся. І це вихід, можливо. Але в першу чергу вихід у кожного всередині. І у кожного усвідомлення і зміни свого сприйняття реальності, вони у нас всередині. Якщо всередині я не змінюся, то і не зміниться навколо ситуація. Тому через власні зміни, через власний професійний досвід, покращення якості власного продукту і через покращення своєї професійної журналістської роботи або менеджерської роботи в редакції, ми йдемо цей шлях, що у нас буде Донецька школа журналістики, нарешті з'явиться незалежна, сильна і якісна. У нас з'явиться більш якісна загальноукраїнська школа журналістики. Ви встали вже у нас час? Я хотіла запитати в колег, чи є ще в когось запитання? Так, будь ласка. Добрый день, извините, опоздал, не слышал, возможно, уже проговаривали. Вопрос по поводу языка вражды со стороны украинских СМИ. Вот ваше понимание, что это такое, ну, само определение, да, по отношению к временно оккупированным территориям. И ваша оценка, насколько это позитивне або негативне явлення. Спасибо. Дякую, Максиме. Ми вже про це говорили попереду, це є в записі все, але якщо Валерій Феліксович, у вас є бажання? Не розумієте, от мова ворожнича, це звичайно, ну, а що мова ворожнича? Ну, це те, що є образливим для жертви, для того, на якого вона спрямована. Ну, наприклад, тут для нас, ну, якщо говорити етнічно, цигані не мова ворожнечі, для них це, якщо образливо, значить це мова ворожнечі, треба роми говорити. Для мене я етнічно єврей, для мене слово жид образливо, хоча в Польщі це тільки виключно жиди. Але для мене образливо, тому це мова ворожнеча. Що тут мова ворожнеча і чому вона небезпечна? Мова ворожнеча, коли ми дегуманізуємо тих, хто знаходиться там. Особливо, коли мова йде про от, мирних мешканців. От це от возвращенці, те, що роблять ДНР, ну, вони дозволяють себе. Ми дійсно не можемо на них вплинути. Але ж ми не маємо собі такі речі, подібні пасажі дозволяти. Ми не маємо цих жертв, особливо це стосується вимушених переселенців. Але ж це є. Скільки це є по регіонах, в Вінниці, ну, в інших областях, ну це дійсно вже навала от таких от матеріалів. І таким чином ми об'єктивно перетворюємося на пропагандистів, а не журналістів. Ну, а якщо говорити вже об'єктивно ще, то таким чином розбивається країна, розбивається її населення. Я бы хотел уточнить, у меня вопрос касался не только мирных жителей. Я имел в виду, что в вашем понимании язык вражды в отношении тех лиц, которые совершают преступления, ну, с нашей стороны. То есть, я понял. Почему это для нас плохо? Почему мы бандита или преступника, или убийцу не можем прямо назвать бандитов? А назвать, извините, где назвать? Мы говорим сейчас только о прессе. Да. Я понял. Вы знаете, я тоже говорил об этом, но давайте я еще раз коротко скажу. Значит, ты понимаете как? Нужно четко обозначать вот, субъекта того или иного действия. Если мы говорим, что там вот это вот преступление против нас совершают, что это все террористы, ну вообще террористы, это неправда. Ни одна страна, вот журналисты ни одной страны не повторяют за нами вот это определение террориста. Для чего она вброшена властью, это понятно для чего. Террористы, значит, какие переговоры с террористами? Их надо просто уничтожить. А у нас сложнее ситуация.
Эти люди, они не собираются путем ужаса достигать своих целей. Они воюют за территорию. И они открыто совершают эти преступления, они открыто воюют за территорию. И поэтому гораздо корректнее поступают наши западные партнеры, когда говорят про Russia Rebels, про российские боевики. Они определяют и их статус, это боевики, это люди с оружием, они определяют и их ориентацию, что они пророссийские настроены, они часто получают и деньги прямые российские, и прямо получают, естественно, оружие, все у них оттуда пошло и так далее. То есть, вот это элемент журналистики, а не пропаганды. Можем мы их назвать террористами? Ну, называют многие. Что это? Это будет не журналистика, это будет пропаганда. То же самое, если мы говорим убийцы, они убийцы? Они убивают. Они убивают, да, они убийцы. Они должны отвечать как? Какие статьи Криминального кодекса? Участие в незаконных вооруженных формированиях. Если там есть убийство, значит убийство. Если есть незаконное удержание – это конкретные статьи. Но назвать по стандартам профессии, когда мы можем? Когда они предстанут перед судом? Я надеюсь, что все-таки многие из них предстанут перед судом, если не все. Ну, хотя уже теперь в нынешней ситуации не знаю, на что надеяться. Значит, во всяком случае… Тут четко надо различить. Если мы действуем в духе советской журналистики, вот так, как действовали во время Второй мировой, конечно, тогда все позволено. Позволено с лейкой и блокнотом, а то и с пулеметом. То есть и прямо брать в руки оружие и воевать. Если мы все-таки избрали западную парадигму, и наш экзистенциальный жизненный выбор там, среди цивилизованных стран, так извините, давайте и жить как цивилизованные люди. Давайте работать, как работают наши коллеги, цивилизованные люди. И это не отсутствие патриотизма, а это профессионализм. І я ще додам, що в нинішніх умовах, в принципі, ми мали розмови з деякими редакціями, які використовують слово «терорист», наприклад, і вони не бачать в цьому негативної конотації. Є редакції, які бачать. Це всередині України, це реально залежить поки що від редакційних колективів. Завдання, наприклад, таких зустрічей, як ця, поговорити про це, власне, дати якусь рефлексію, а що відбувається, чому ми використовуємо ті чи інші слова, а чи може якось по-іншому реагувати, а можемо знайти інші шляхи для того, щоб зменшити агресивність в суспільстві і так далі. Тому це, я думаю, довгий шлях поки що і для нас, для журналістів, і для громадянського суспільства, і взагалі для України, для суспільства. Тому однозначно відповіді, на жаль, сьогодні нема. І редакція включає багато телеканалів, і вони реально використовують дуже однозначні слова, російське телебачення використовують, що це там бойовики українські, там страшні речі просто. Карателі, так. Да, у них елементи пропаганди, вони йдуть постійно. Але чому у нас має бути як в Росії? Чому у нас не має бути як в Німеччині? Мені здається, що наш вибір має бути спрямований все ж таки в той бік, а не в бік Росії. Дякую. Колеги, дякуємо вам. Думаю, ця дискусія продовжиться ще багато де і в фейсбуках, і в кулуарах, і на медіамайданчиках. Так що будемо дивитися, до чого ми договоримося за рік і за два. Я хочу подякувати також вашій організації, Українському кризовому центру медіа, і Міністерству закордонних справ Німеччини, і нашим партнерам з Берліну, організації MICT, за те, що ми, власне, зробили і цей захід, і робимо багато інших заходів, які направлені на те, щоб українська преса була більш професійною. Дякуємо вам. На цьому будемо завершувати.